Державний архів Тернопільської області вже не один десяток років займає частину архікатедрального собору. На сьогодні в його фондах перебуває більше 700 тисяч одиниць зберігання, розповідає директор установи Федір Полянський. До цього переліку потрібно додати, що є документи, які б вже були передані з сховищ міського архіву, районних архівів, тому це плюс ще, скажімо, десь порядка десь до 200-300 тисяч десь зберігання, і плюс ще, скажімо, ті документи, які зберігаються по настановлені терміни в архівних підрозділах органів державної влади, місцевого самоврядування, і основні організації, які входять до списку номер один наших фондоутворювачів. Аби зібрати все це разом, бракує місця. Втім, проблема не лише у цьому. І ми намагаємося, щоб зробити якимось чином, щоб, скажімо, мінімізувати, скажімо, той вплив, негативні впливи, які здійснюють на зберігання документів. Це і вологість, це і недостатньо, скажімо, провітреність, і вентиляція, і, скажімо, десь тепловий режим, вологісний. Тому є великі, скажімо, є проблеми. Вирішити проблему зберігання документів, які накопичувалися протягом років, має нова будівля архіву, що на вулиці Карпенка у Тернополі. Її будівництво розпочали ще у далекому 1991-му, однак забракло коштів. Фінансування вдалося відновити лише останніми роками. При наявності грошей, стверджують в облдержадміністрації, довгобуд планують завершити та здати в експлуатацію ще у цьому році. На сьогоднішній день практично зроблена вся мережа інженерії, також зроблене утеплення фасаду, зроблена котельня, зроблена частково система вентиляції, зроблена на сьогоднішній день також охоронна система. Залишається додатковий від електромережі додаткову силу, тому що не вистачає потужності, і завершити будівельну частину ремонтну. Значить, саме головне в нас на сьогоднішній день, нам потрібно завершити перший, другий поверх, тому що починаючи з 3 до 9 поверхів, практично 99% роботи завершені. В цьому питанні ми отримали підтримку і розуміння з боку президента України Петра Порошенка. І сьогодні ми маємо доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо здійснення продовження фінансування даного об'єкту. Ми здійснили перерахунок кошторису, незважаючи на те, що були певні завищені показники по проекту кошторисній вартості на завершення, ми оптимізували видатки. Станом на сьогоднішній момент ми вийшли на 26 мільйонів гривень. З них буде будівельна частина 5 мільйонів гривень і майже 21 мільйон гривень – це буде технічне забезпечення самого об'єкту. Новий архів, зі слів Степана Барни, повинен стати центром освіти і науки, а також дозволить повернути Українській греко-католицькій церкві частину культової споруди.